Отже, сьогодні ми поговоримо про створення дизайну для візитної картки. Ми затратили час на те, щоб подивитись референси та знайти той варіант дизайну, який нам більш подобається. Але перш ніж ми почнемо з ним працювати, нам потрібно буде створити відповідно до друкованої праці за нашими розмірами візитну картку. А у всіх візитних карток є стандартні фізичні розміри. Це 90 мм на 50 мм. Коли ми створимо цей елемент, ми додамо, якщо у вас немає лінійок, а це перегляд лінійки або комбінація Ctrl-R, та додамо напрямний, який ми витягуємо з лінійок до наших меж документа. Чому я так зробив? Якщо ви будете працювати після створення візитки і потім пійдете до поліграфічного центру, вам в ньому зроблять зауваження, що потрібно зробити поля трохи більше, ніж розміри вашого зображення підрізку. Отже, у нас і ці поля повинні бути в залежності від поліграфічного центру від 2 мм зазвичай до 4 мм з усіх сторін. Отже, як ми далі будемо працювати? Ми просто додамо цей простір до нашого документу. Отже, йдемо до пункту зображення, але використовуємо не розмір зображення, а розмір полотна. Розмір зображення у нас буде той самий, ми надамо за допомогою цього інструмента розміру полотна більшого розміру. Отже, робимо, встановлюємо прапорець відносної довжини та за шириною додамо, наприклад, нехай буде по 4 см з кожної сторони. Тобто у нас 8 міліметрів, пробачте, а вже ж 8 міліметрів ми додамо до кожної частини, щоб вони задавались пропорційно від центру. Нам важливо ось таким чином встановити цей елемент. Якщо ми встановимо ось таким чином, то за цими стрілками буде додано 8 мм вниз та 8 мм праворуч. Натискаємо і дивимось. Бачите, ось яке поле було додано. А якщо ми бажаємо розповсюдити із центру по 4 усі боки, необхідно, щоб показчик прив'язки знаходився у центрі цього елементу. Ось таким чином ми встановили ось ці края чи боки. Далі можливо скористуватись, наприклад, інструментом створення. Ми не створили монтажну область в розмір нашого цього елементу. І для користування ми будемо користуватись інструментом монтажна область і створимо додаткову монтажну область. Тобто це перша сторінка буде, а у другій монтажній області ми будемо другу сторінку. Або передня та задня сторона, як вважаєте за доцільне. Нам потрібно буде встановити відповідно до у нас 4 міліметри ось такі наші поля. Так, 98. Тобто тут повинно бути 94.
4, якщо я правильно це розрахував. Отже, і ми маємо змогу працювати. Ми оригінали бачимо, що у нас є зовнішня та внутрішня сторона і у цієї візитки. Я для того, щоб її бачити, мабуть, скопіюю це зображення та додам до другої сторони, щоб це зображення було в самому фотошопі. Отже, ми з вами підготували для праці макет. Ну, можливо, вже його зберегти. Про всяк випадок зберегти. Ну, я зберегу, наприклад, його до хмари Adobe. Зберегу із вказанням ріку, щоб не забути, і нехай там буде. Доки в мене є підписка, я маю змогу звертатись до хмари Adobe. Далі нам потрібно, наприклад, виставити від цього елементу напрямні щодо базового рожевого цього елементу. Можливо, обирати пропорційний варіант розташування цих елементів або непропорційний. Ну, якщо ми подивимось взагалі тут, використовується пропорційний. А як ми це будемо встановлювати? Ну, наприклад, у нас є можливість обрати виділену якусь область і подивитись приблизно, скільки ми будемо надавати та встановити її за допомогою інтерактивних ось цих напрямних за серединою. А далі, наприклад, можливо додати уже напрямні, орієнтуючись по виділенню. А вже ж можливо було розрахувати якісь розміри, але ми митці будемо користуватись іншими методами. Далі нам потрібно буде зробити заливку. Зробити заливку на цієї стороні. Отже, ми оберемо, я уберу, мабуть, розмиття в даному випадку, та ось таким чином виділю без розмиття нашу от эту, ось цю частку. Так, пробачте, щось я не те виділив. Ось ці елементи вже ж потрібно було зливати. Ми створимо новий шар. Та назвемо його помаранч, наприклад. Ну, далі ми скористаємось інструментом заливання. А де він в мене? Я його щось не бачу. Інструмент заливка. А беремо, якщо ось таким чином будемо працювати, ось такий колір. Але якщо ми придивимось до нашого зразка, ви побачите, що це не колір. Да, звичайно, це радієнтна заливка. А отже, я спробую обрати перший колір ось такий, а інший колір ось такий. А, пробачте, я забув поміняти індикатор кольору. Активувати індикатор кольору, щоб обрати перший та другий колір. Так, обрали. Далі, ну я вам нагадаю, що при натисканні кнопки Alt у нас активується інструмент, який бере зразок кольору, якщо у вас активен інструмент малювання. А ми скористаємось іншим методом зливання, це градієнтне зливання. Інструмент градієнт за умовченням перший з базових
він будується на підставі кольорів, які ви ось додаєте до індикаторів кольору. Зробили. Далі нам потрібен лінійний градієнт. Десь зсередини я Shift зажму, щоб у нас був горизонтальний градієнт. Якщо ви зробите невеликий відрізок, ви побачите, що він буде дуже грубий. Якщо потрібно робити згладжений, ми збільшимо десь до середини розмір, цієї прямої. Ну, я трохи більше за середину. Ну, приблизно так воно і є. Отже, ми зробили градієнтне заливання. Ми зробили градієнтне заливання та відключаємо виділену зону. Далі нам потрібно буде зробити ось такий елемент. Цей елемент я буду створювати, використовуючи наприклад, ну, створимо для нього створимо для чорного елементу відповідний шар, та далі я ще зроблю дві напрямні, щоб обмежити, щоб зручніше було працювати та мати змогу регулювати товщину цього елементу. А вже ж ми зможемо і потім відреагувати це, але якщо ви заздалегідь приблизно оберете відповідні розміри, у вас буде менше праці. А далі, що тут можливо утворювати? Ну, наприклад, ми з вами користувалися інструментом, який має змогу створювати пропорційно виділені зони. Тобто під час створення затискаємо на клавіатурі Shift, ну, або встановлюємо співвідношення один до одного взагалі. А далі ми це ось сюди занесемо і спробуємо за допомогою трансформацій, а вже ж пропорційних, це відповідним. Так, чомусь не пропорційне. А, за умовченням, воно вже пропорційне, тому що тут встановлена активна кнопка зберігання пропорцій. Отже, ми з вами розтягуємо до напрямної цей елемент. Ось таким чином. Далі нам потрібно буде обрати висоту, де він буде встановлено. Чомусь за межі він вийшов у мене. Так, трансформування і... Він не потрібен за межі виходити. Так, і якщо ми на зірець дивимось, цей елемент звисає. Звисає десь щось на кшталт ось такого. А вже ж ми далі беремо чорний колір та скористаємось інструментом заливання, наприклад, інструментом заливання. А далі нам потрібно буде зробити наступне. Нам потрібно буде додати із середини заливку, заливання, яке десь на ось такому. Та підігнати за потреби щось я
не дуже влучаю в ці елементи. Потрібно вже, щоб у нас були вимкнені прив'язки. Прив'язки на шару. Ось так, все працює, але я не влучаю. А далі ми з вами скористаємось ще раз інструментом. Я розгорну цю палітру таким чином, мабуть. А, нічого воно не дає. Ладно, скористаємось. Цим інструментом та утворимо ось таку форму для нашого майбутнього елементу. Ага, ну ви бачите, з'явилось notification, тобто підказка, що під час праці у нас інформація автоматично оновлюється в хмарі, якщо ми зберегли це зображення у хмарі. Ну, це да, це дуже зручно. Далі, нам необхідно буде проробити ось такі згини. Для чого ми, ну, простіше за все використовувати всі ті ж інструменти, до яких ми звикли. Ну, наприклад, ось інструмент. Який ми маємо змогу трансформувати потрібним нам чином для того, щоб утворити викривлення. Утворити викривлення. Ну, форму викривлення можна підбирати. Нехай буде. Так, ми подивимось, це округлення трохи збільшене. Щось на кшталт ось такої форми. А отже, нам потрібно буде відсіяти частину з цієї сторони. Ми, наприклад, зробимо наступним чином. Інверсія. Та прибирання зайвого, щоб зайве нас не стосувалося. Так, ось так. Чи навпаки. Ось так приберемо усе зайве. Наприклад, видалимо цей елемент. А, не побачив, не усе зайве. Ось тут нам потрібно було це теж, мабуть, прибрати. Де він там починався? Цей згиб. Трохи ми це посунемо. Ось так та. Щоб воно інші частини не захопувало, нам достатньо буде видалити ось цей елементик. Щось я не бачу. Ось. Наприклад, щось на кшталт такого. А, ну, можливо, в майбутньому, коли ми розглянемо векторні елементи, яким чином працювати з векторними елементами. Я ось цей елемент здублюю
від дзеркалю. Та, наприклад, ми його встановимо із іншого боку. Ну, а вже ж тут, можливо, цей вигін потім трохи інакше встановити. А далі у нас якась частина, яка туди загибається. Ми її створимо від окремої, окремий шар створимо, додамо відповідно, ну я, наприклад, скористаюсь, можливо, простим інструментом утворення форми. Для утворення, ну, бачите, що цей інструмент не дуже гарно працює, тому скористаємось, можливо, ще раз інструментом овал. Ось таким чином, і у нас є заливання, а кольори я оберу теж. Ну, мабуть, ось такі якісь кольори. Там, скоріше за все, використовується текстурне заливання. Ми потім зробимо ефект текстурного заливання. Так, інструмент заливання поки ще. Та цей елемент нам буде потрібно донизу додати, щоб він нам не заважав. А вже ж ми будемо його встановлювати потрібним чином. Додому назву задня частина. І ті ж самі елементи, мабуть, ті ж тим же самим чином, можливо, буде додати і я об'єднаю ось ці два елемента, щоб був єдиний елемент, щоб було зручніше з ним працювати. І цей елемент ми маємо змогу додати, здублювавши, наприклад, до нижньої частини. Так, подивимось, де ми повинні встановити. Десь тут я. Від дзеркалів десь ось таким відступом. Ось таким відступом. І ми додамо задню частину. Ось цю теж приблизно таким же самим чином. І тут. Ну, потім ми там вирівнюємо відповідний ефект, надамо для більшої зручності. Подивимося, як воно там буде. Там щось на кшталт кута повинно бути. І цей елемент
Він заходить. Можливо, трохи збільшимо ми цей елемент. Ось щось на кшталт ось такого елементу. Нехай буде скруглення. А отже, ми задні частини теж об'єднаємо, бо це буде зручніше. Можливо, буде їх регулювати одночасно та надавати ефектів. А далі у нас нам потрібно додати ефектів до цих елементів. Ну, мабуть, ми їх теж об'єднаємо. Ці елементи до єдиного, щоб бачити, як з ними працювати. Надамо ефект. По-перше, це тривимірний ефект. Тобто у стилях слоя ми ще не вивчали, але ось це ефект фаски. Зараз ми подивимось, вже цей ефект додано. Ось він без попереднього перегляду. Щось я різниці не бачу. Так. Там потрібно встановити, який тип фасок ми використовуємо, да? Внутрішній скос. Глибина, розмір скосу, напрям, ось такий, мабуть, зробили. І далі нам потрібно ще надати ефекту тіні. Значить, ми зовнішню тінь надаємо. Так. Попереднього заняття я її тут трохи налаштував не дуже коректно. Ось таким чином. Більш чітку розмір. Трохи м'якше зробимо. Розмах. Ось таким чином. Так. Зробили. Далі. До цього елементу потрібно буде додати наступний. Створюємо горизонтальний елемент. Ось така оборка. Заливання кольором. Ну, мабуть, теж градієнт. Скоріш за усе, отже, ми оберемо зливання градієнтом. Перший колір ось такий, інший колір ось такий. Та заливання горизонтально ось таке. Далі я трохи більше зробив цей елемент для того, щоб мати можливість його ось сюди посунути або навіть зробити трохи масштаб більший. А далі потрібно надати об'єму та тіні.
І можливо, що приблизно такі ж самі, які ми надавали у попередній ось цього елементу. Ми скористаємось копіювання стилів та додамо ці стилі до цього елементу. Якщо він відповідає дійсності, то можливо так і оставити. Якщо ні, потрібно подивитись. Так, внутрішній скос. Та щось на кшталт ось такого. Так, ми додали. Трохи. Тіні трохи. Цьому елементу. Далі нам потрібно буде, ну, майже дизайн готов. Нам потрібно довести деталі. Тобто ось цей елемент, він потребує щось на кшталт текстури. Можливо, використовувати фільтр шум. Щас я його не бачу. А, тому що не туди знайшов. Ось. Шум додає ось таких вкраплень. Ну, майже ця текстура і була в оригінальної, в оригінального цього об'єкту. Далі, ось тут у нас вигін не у ту сторону. Як це можна виправити? Обираємо пензель з жорсткими гранями. Збільшуємо, наприклад, розмір цього пензлю. І ось тут, так, пробачте, потрібно було інший шар обрати. Робимо ось такий згиб, вигин. І отримуємо щось на кшталт потрібного нам елементу. Далі. Нам потрібно буде додати логотип та назву. Наприклад, я скористаюсь абревіатурою нашої кафедри. Ось таким чином. Та там потрібно додати ще ті ж самі ефекти. Тобто це ефект фаски. Чомусь я не бачу, як він працює взагалі. Працювати він повинен. Та трохи тіні. Правда, чорна тінь на чорному фоні, мабуть, там якийсь інший ефект було додано. А, градієнтне заливання. Ну, це теж можливо використовувати. Ось тут є можливість створити заливання за допомогою нашого градієнту. З таким чином більш гарна надпис буде більш гарний. І його потрібно встановити нижче. Десь ось тут. Далі ми скористаємось логотипом.
Я приберу зайвий чорний колір, зменшу наш логотип та встановлю в потрібному місці. Це у нас лого. Так, мова не та. Ось таким чином. І до нього, мабуть, на ньому потрібно буде акцентувати увагу. Зробимо теж його рельєфним. Та зробимо обведення, наприклад, білим кольором. 1 чи 2 пікселі, щоб на чорному фоні воно більш гарно якось виглядало. Далі нам потрібно зробити надписи відповідні. Так, а вже ж тут шрифти повинні бути відповідні. Ну, я на око зміню. Відповідні кольори ми з вами встановимо для цього та іншого слова інші кольори. А вже ж потрібно шрифт буде на більш класичний орієнтуватись. Бачите, бібліотеки шрифтів. І можливо пошукати потрібний стиль для стандартів. Наприклад, якийсь на кшталт кур'єра або того ж Arial. Не рекомендується рукописні шрифти додавати. Ну, или мы скористаємось звичайним шрифтом, щоб не марнувати час. Але звичайний шрифт повинен бути налаштований, тобто додати товщини. Далі ми скористаємось, додамо ще один шар, що буде містити, наприклад, заливання. Ми лінію, замість лінії зробимо ось таке заливання кольором просто. Оберемо команду Shift-F5 та зробимо заливання білим кольором, наприклад. А далі, можливо, у будь-який час змінювати розміри нашої лінії. Інструментом масштабування. Взагалі-то ці два елементи потрібно буде вирівняти. Наприклад, немає властивості. Ладно, наприклад, ми створимо ось таким чином. Так, далі у нас є текст якийсь. І до текста можливо додавати ось ці елементи. Їх можливо обрати або намалювати власноруч. Ну, якщо ми будемо логотипи малювати, наприклад, логотипи. Наприклад, я скористаюсь малюванням.
тому, що взагалі ми цим і займаємось. Так, що я там потрібен буде зробити? Ага, зрозуміло. Тобто у нас є, нехай буде конверт, перший із іконок, який ми створимо. Можливо використовувати команду обведення кольором. Далі ми з вами обираємо пензель розміром 2 пікселя. А і домалюємо, наприклад, ну я не буду заморочуватись, ось такий конверт. Тобто це щось на кшталт електронної пошти. Далі у нас, ну я його вже ж можу трансформувати так, як мені це буде потрібно. Десь я логотипи втратив. Пропорційно, непропорційно та таке інше. Далі ми створимо ще один елемент. Таким самим чином. Наприклад, у нас є, ну, буде ось така форма. До якої ми додамо ще кусочок. Ну, нехай в ручному варіанті я це додам. Так, пробачте, це не дуже важливо. Цю форму можливо вже ж доробляти, доповнювати як завгодно. Ну, я скористаюсь іншим варіантом. Тут є полігональне лассо. Приблизно щось на кшталт ось такого. А ми маємо змогу теж зробити обведення. Додати ще коло та зробити обведення. Ну, щось на кшталт ось такого. Чи там пляма? Ні, обведення, тому ми зробимо теж обведення. Цей об'єкт, а вже ж ми теж можемо змінювати, підганяти за розмірами та таке інше. Ось щось зробили. Там ще є якась телефонна трубка, чи щось на кшталт цієї телефонної трубки. Якщо у вас є графічні планшети, ви маєте змогу самі надати форми цієї трубці. Там домалювати, прорахувати якось її, щоб вона якось виглядала так, як вам потрібно. Це дуже маленькі іконки, а вже ж їх краще розробляти вектором. У нас взагалі у векторних бібліотеках там є стандартні іконки, якими можливо користуватись. Щоб... Але якщо ви вільний художник, митець, ви маєте змогу намалювати собі іконки, як це я зараз зробив. Ну, наприклад. Таким чином ви будете, наприклад, відрізнятись від інших митців. У вас буде свій власний набор цікавих іконок. Або не дуже цікавих іконок. Ось, які вийшли такі іконки. Ось. І далі ми донатуємо вже
Наступний текст. Так, там посада вказана. Тобто трохи нижче потрібно буде це встановити. І у нас є посада. Наприклад, нехай буде ось така посада. Це людина, яка дуже багато балакає. Далі, що у нас там є? Номер телефону. Вже ми збільшимо розміри. Вже ж розміри є стандартними. Потрібно буде шрифти знайти відповідне. А електронна пошта стандартна у всіх у нас. Локація. Що там? Щось незрозуміло. Що там? За локацією нехай буде ось така локація. І далі адреса нашого сайту. Щось на кшталт усього. Отже, ми спробували наблизитись до цього дизайну. Нам потрібно ще розробити іншу сторону. Я створю так, мабуть, ще треба буде додати один із так, це у нас друга сторінка, да? Монтажна область. Ну, нехай згори буде. Туди я додам це зображення, щоб воно не заважало. Нам потрібно буде здублювати, ну, мабуть, я взагалі все здублюю з першої. Нашої сторінки на іншу. Ось таким чином, для того, щоб побачити, чим відрізняється одне від іншого. А профіль компанії вже потрібно буде вказати. Мабуть, це назва нашої компанії. А вже ж потрібно буде налаштовувати шрифти. Ці елементи потрібно буде теж долаштовувати. Так. Там є текст взагалі, тобто нам
не потрібні ось ці елементи. Ми їх приберемо. Приберемо наші логотипи зайві. А, пробачте. Та встановимо блочний текст. Блочний текст, що буде містити дані щодо нашої установи. А ми скористуємось відомостями щодо цього. Обравши необхідні дані сайту установи, та налаштуємо це, як нам буде потрібно. Наприклад, змінимо деякі елементи шрифта. Можливо, ще трохи його змінити та обрати, можливо, інші якісь шрифти, якісь стиснені та таке інше. Бібліотека шрифтів у нас дуже багато, і ми не будемо марнувати час на те, щоб обрати відповідний. У вас взагалі у кожного повинні бути шрифти, які ви користуєтесь у всіх відомих для вас ситуаціях. Отже, ми приблизно накидали макет ось цієї візитки. Я вам дякую за увагу, нехай вам щастить і на все добре.